Настоящую сегодня в тренде, Надя знается. И казалось, что вона холод ніж це доброта. І ніколи не бійся літаки, бо ти літаєш вище, повір. І частіше посміхайся для всіх, бо ти наша надія на мир. Надія в кожному із нас, на мене небо. Сьогодні народилася вона яскравим світлом. Співай свої пісні лиш для душі, ми не забудем. І не зважай на сумні душі, ми тебе любим. Надія є в кожного із нас, на мене небо. Сьогодні народилася вона яскравим світлом. Співай свої пісні лиш для душі, ми не забудем. І не зважай на сумні душі, ми тебе любим. Наша Надя, всієї родини Duda Family, вітаємо тебе з днем народження. Ми щиро вдячні тобі за твою творчість, яка зараз багатьох рятує від депресії та сліз, за твоє кохання та підтримку. Дякуємо тобі за всі ці найскладніші моменти на концертах, зустрічах, прямих ефірах. Скільки ж усього ми пройшли разом з тобою. А пам'ятаєш, якось раз ми подарували тобі оселедець на концерті в Дніпрі? Флешмоб на першому сольному в Києві. Як після цього концерту всією бандою ставали керіт. Як кричали Надя та стрибали, немов навіжені на атласі. А після цього зустрілися з тобою через якусь сітку, немов через решітку. Ми пам'ятаємо кожен цей момент. Як же це було круто. Ти згодна з нами? Ми сильно сумуємо і віримо, що скоро знову зустрінемось на концерт. І ти будеш просто тонути в наших посмішках та обіймах. Хочеться побажати тобі мирного неба над головою, щастя, добра, здоров'я та кохання. Тобі та всім твоїм близьким. І нехай все, що ти загадаєш цей день, неодмінно виповниться. Надя, мы тобой безумно гордимся. Ты невероятный человек, артист, неимоверный наставник, вдохновитель и мотиватор. Мы надеемся, что ты смотришь это видео и улыбаешься. Может, даже со слезами на глазах, и в этом нет ничего страшного, ведь они отчасти. Ты завжди знала, знаешь и будешь знать, как сильно мы тебя любим. И цього ничего не изменит. Что бы ни сталося, мы завжди будем поруч. Ты завжди говоришь, что мы кращий фан-клуб. З цим тяжко не погодитись. Ну а ми можемо сказати, який артист, такий фан-клуб. Спасибі за те, що об'єднала нас в одну велику родину. І як ніколи дружню родину. З днем народження, Дудо! Твої Дудо Фемелі. Що дуже близько? Максим, потіше! Ну це ти думаєш? Я вам зараз покажу, откуда готовилось нападіння на Білорусь. І якщо б за 6 часов до операції... А це на... Подарували тобі Дніпро на... Невероятно. Який фан-клуб, такий кумир. А можна було сказати Новгород.